Настільки ґрунтовно і глибоко досліджує екологічну проблематику Дмитро Богомолов, що здається, що це вже його особистий біль. Не дивно, він переймається справді кожною проблемою, наче своєю особистою. Ну і ми рухаємося далі, поговоримо про проблему насущну, як то кажуть, для одеситів, для кожного з нас вона актуальна. Ми виходимо зі своїх оселі, що ми бачимо? Правильно, одеські двори, які не лише не втрачають свого колориту, а й всього того, що цей колорит складається. В спальних районах це творча фантазія одеситів частенько, інколи не надто творча. Часто можна побачити клумби у старій пофарбованій шині, або ж цілі дитячі майданчики, виконані з вирізаних та фарбованих автошин. Ну, не лише ці проблеми, це взагалі ніщо порівняно з тим, що іноді буває, коли люди просто виходять і падають через відсутність просто елементарних міжквартальних проїздів. Наскільки така творчість взагалі і вся ця ситуація актуальна у 2021 році, коли необхідно будувати, зокрема, нові, сучасні та безпечні майданчики, що взагалі повинно бути у дворах, хто несе відповідальність за їхній порядок та які повноваження самих жителів. Ці та інші важливі питання ми сьогодні обговоримо у студії з нашими гостями. Буде, сподіваємось, цікаво і з задоволенням представлю Вікторія Рачук, одеситка. Пані Вікторія, доброго дня вам. Власне, на вашому прикладі ми зрозуміємо, як можна самотужки власними руками чи завдяки власної небайдужості прикрасити свій двір. Олександр Авдєєв, депутат Одеської міської ради, начальник управління ДБК Одеської області. Вітаємо. І Олександр, господи, вибачте, це Станіслав Драганов, мав бути Олександр Новицький у нас в ефірі, але чомусь не дійшов до нас. Станіслав Драганов, експерт ЖКГ, експерт з розвитку ОСББ, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств. Вітаємо. Доброго дня. Тож, давайте спершу. Є будинки ОСББ, є будинки, які на балансі, не на балансі, а обслуговуються чи то управляючими компаніями, чи то ЖКСами. В тому чи іншому випадку, хто має доглядати двір? Давайте розтлумачимо цей юридичний аспект. Станіславе. Дивіться, щодо дворів, взагалі-то, якщо починати з юридичної точки зору, так, то, по-перше, ми підіймаємо питання щодо належності землі. Чия земля? Наразі земля у 100% будинків, окей, 99,9% будинків знаходиться у власності Одеської міської ради. Тобто повноважень у мешканців будинку на доглядання землі біля будинку наразі юридично немає. Але ми спостерігаємо іншу практичну точку, яка працює дійсно. Це люди самі об'єднуються, або створюють ОСББ, або просто об'єднуються без створення ОСББ, ще при ЖКСі теж таке відбувається. Просто скидаються грошима, або скидаються тим, у кого що є. Та, наприклад, хтось візьме там квиточки, хтось посаде щось інше, там, хтось може там бесідку якусь там зробити, або щось інше. І таким чином вони самостійно займаються облагораженням собственного дворика. Не зрозуміло. Ну дивіться, ми сплачуємо, пане Олександре, ми сплачуємо СДПТ, так? Просто бачите, ви близькі до розуміння всього того, що відбувається з комунальним господарством міста. А ми сплачуємо СДПТ, приміром, чи до ОСББ, чи то в даному випадку я сплачую СДПТ ЖКС Фонтанський. Але в мене є нарікання на прибирання, в мене є нарікання на взагалі на благоустрій, в мене є нарікання на безпеку, зокрема, і правоохорону. В мене частенько там ночівля чи бійки навіть відбуваються таких напівмаргінальних осіб на подвір'ї. Просто ледь не під вікнами ЖКС Фонтанський. Ну я ж сплачую гроші, я хочу отримувати послугу, але не отримую. Чому? Давайте одразу поставимо ці точки над «і». Я вас повністю підтримую. Полностью вас понимаю. Кроме того, я как член комиссии ЖКХ неоднократно поднимал эти вопросы, причем поднимал буквально месяц назад и приводил пример, лично свой пример на своем доме. Когда я выхожу и сам заметаю у себя возле дома, хотя я тоже плачу СДПТ, дом у меня ЖКСный. Вот. И кроме того, мой дом находится в Приморском районе, прямо возле моря.
Вы знаете, что у нас сейчас туристический сезон, все туристы ходят у нас к морю и идут по одним улочкам, скажем там, да, там на Французском бульваре у нас есть там, понятное дело, фонтаны и так далее, и так далее. И я поднял этот вопрос на комиссии и говорю, ну, необходимо все-таки хотя бы ближе к курортному сезону хотя бы почистить, ну, улицы, которые ведут к морю, потому что у нас куча туристов, и это вид нашего города. Логично, а да. А у нас, чтобы вы понимали, вот у меня на улице 3 месяца никто не убирал. И я слышу только разговоры ЖКХ, так у нас же там дожди были, ливни были. Я говорю, ребята, след, я говорю, зимы, серьезно. Никто не убирал. То есть дворников, ну, в принципе, нет. Вот такой вот, ну, я сам прихожу, убираю, и откуда я знаю, почему так не убирали? Объясняю. Я когда заметаю у себя возле дома, делаю кучку мусора. Угу. Вот эта кучка мусора неделями лежит. Пока я депутат горсовета, начальник управления архитектурно-строительного контроля, не набрал руководство и говорю, ребят, ну, 3 недели не убирает никто. Вот, ну, вот вам и весь ответ. Но немає штату, проблема, немає, смотрите, людей, проблема же, чи немає здесь проблема, конечно, у города есть бажання, но проблема в другом. Соціальний аспект. Хто на сьогоднішній день, скільки получает дворник? Хто туди пойде працювати? Какая у него есть социальная обеспеченность, скажем так, жильем, медицинская страховка. Думаю, він погоджується на всі обов'язки. Надо, смотрите, надо сделать эту профессию, вот как по мне, привлекательной, хотя бы завлечь чем-то. Хотя бы передавать, как вы знаете, раньше передавали там нежилые помещения, подвалы им в собственность, да, чтобы они могли там находиться. То есть сделать какую-то программу. А я лично, ну я сейчас перебью, я бы сделал вот такую программу, как на мой взгляд, и назвал бы ее, даже уже там вот думал об этом, «Дружный двор». Вот объясню как. Я буду говорить за спальные районы, вот за поселок Котовского, потому что я вот с Викторией встречался, так. И я шел депутатом Одесского городского совета 7-го округа, это у нас весь Суворовский район высотных домов, да. Mm. Вы знаете, спальные районы у нас проектировались еще в дальние времена при Советском Союзе. И, конечно, не рассчитывали на ту нагрузку, которая сейчас есть и транспорта, и людей. Кроме того, вы же понимаете, что проблема ЖКХ у нас не год, не два, не три. Ей уже больше 10 лет, 15, 20 лет, 30 лет, потому что дома никто не обслуживал. Ну, давайте честно с вами говорить. И сейчас, ну, город хотя бы хоть как-то начинает выравниваться. Правильно ли мы, что передаем дома у СМД? Я считаю, правильно. Правильно ли мы, что передаем управляющей компании? Я считаю, правильно. Ну, главное понимать, как мы передаем, и чтобы была стратегия какая-то у ОСМД, у управляющей компании, а не так. Сделали, забанкротили ЖКСы, передали, и вы там дальше уже разбираетесь. Ну, я считаю, это не стратегически, это неправильно. Я больше хочу сказать, что понимания стратегии ни у кого нет, что и как делать. Как бы я бы делал, вот, допустим, с двором Виктории, я у нее был, Виктория может подтвердить, у Виктории машины паркуются прямо во дворе. Ну, и все дети, скрізь, да, будь-якому дворі. Я понимаю, ну, раньше абсолютно. При Советском Союзе у нас не было столько автомобилей, а сейчас все эти дети бегут вокруг автомобиля. Я ходил в школу, у меня бабушка жила на поселке Котовского, я мог свободно пройти еще тогда, а сейчас им негде. Даже я дитину машины не пускаю на подвір'я, бо мені страшно. Совершенно правильно, я вам больше хочу сказать, нету даже дорожек, где ходить этим детям. Они идут по дороге, чтобы вы понимали. Потому что слева и справа стоят автомобили. Виктория, во дворе. Поставьте паркан, как это роблять, и пропускайте лише за магнитным ключем. Нет, смотрите, смотрите. Это, смотрите, это, во-первых, сразу у нас идет благоустройство, согласование, схемы, пожарники, скорая помощь, как подъезжать. То есть это проблема. Я тоже. Я жартую, но что, это проблема. Что надо сделать, вот как по мне? Надо сделать программу «Дружный двор». Вот как я это вижу. Делать какие-то гранты городские, да? Вот, допустим, у Виктории есть очень хороший проект. Виктория, ну, расскажите, будь ласка, Виктория, да, бо ви мовчите, а ми за вас тут все вже розповіли. І... Скажіть, будь ласка, в чому він полягає, якщо можна? Давайте 2 хвилинки, і за 2 хвилинки подивимось дуже цікавий сюжет. Окей, хорошо. Ну, приблизительная визуализация. Ну, Friendly двор, да, я согласна с Александром Робертовичем. К чему, ну, суть этого проекта? Что не просто... Просто поставить детскую площадку, все, я там перед выборами поставил детскую площадку, хорошо, да, дети, я это перебью. Хорошо. Поставил детскую площадку, кинул ее, и все. И все, она уже там гниет, люди могут на баланс пострадать. Не взяли там, в ЖКС, да, а потом, да. Якщо травма, да, то есть, ну, иди, кто шукай, это, кто, да, кто за это будет отвечать. Это частенько бывает. Суть моего проекта в чем? Чтобы сделать зоны, зонирование, то есть, чтобы мы угодили всем, скажем так, бабушки, которые, мне не нужна детская площадка, зачем я хочу отдыхать, да,
то есть отдельно зона отдыха пенсионеров, отдельно зона отдыха, почему у нас молодежь, зоны барбекю. То есть если подходить комплексно, не просто вот сделали детскую площадку, детям горку, все, идите гуляйте. Хорошо, что мы будем делать с детьми, которым 13 лет, которым нужны тренажеры, например, уже, да? То есть почему не сделать это зонами? Взрослые люди, которые хотят в субботу, воскресенье отдохнуть после работы, почему не сделать беседку, красивое место, где они могут общаться? То есть у меня был такой пример, скажу, субботники я устраиваю. Спасибо моим жителям, которые выходят на эти субботники. Уже много моментов, когда люди подружились, кто-то на велосипеде, они сейчас гуляют. Тематичні зони дозвілля. Але я знаю, що вам скажуть. Немає коштів у бюджеті міста. Я ж о чому говорю. Вікторія вже сказала. Я о чому говорю. Нам треба робити комплексний підход. Зробити якісь міські гранти. Так, наприклад. Вибирати кращі там проєкти, допустим, 10, 15, 20 ежегодно. І потихоньку, щоб міст виділяв гроші. ОСМД, якщо вони є, виділяли гроші. Ну, допустим, Вікторія, допустим, такий проєкт стоїть там 5-6 миллионов гривен. Ну, к примеру, может 10 стоит. А Виктория говорит, слушайте, ну вот я насобирала 2 миллиона гривен. Жильцы вот насобирали, там довольно двор большой. Мне не хватает там 4 миллионов. Да? Проводим грант. И город выделяет такой грант. То есть и город, и ОСМД, мы работаем в паре. И, грубо говоря, это дружеский двор. И каждый приносит какой-то свой вклад. Вот я вам... Я когда шел в депутаты, я снял себе приемную на Высоцкого 3. По сегодняшний день у меня работает. Чтобы вы понимали, у меня вытоптанные дороги, потому что людям негде ходить. То есть, ну, они вытоптаны, там должна быть зелень, они вытоптаны. Я пришел, посадил цветы. Рядом у меня заброшенная вообще территория, огромная. Ни травы, все в грязи, девятиэтажка, все с окон выбрасывают. Но это же кто делает? Это же делают... Сами люди, которые живут в этом доме. Я устраиваю там субботники, убираю, делаю проект благоустройства, вкладываю деньги. Вот хоть как-то о чем я говорю. Поэтому нам надо работать все вместе. И городу, и СМД, и управляющей компании. И только тогда мы сможем достичь какого-то результата. Недбалість частенько стає причиною навіть травмування. І, власне, про такий випадок ми поговоримо зараз. Судячи з усього, здавати незакінчені об'єкти соціальної інфраструктури в мерії вже... Очевидь, звикли, і все б нічого, якби жодне через недбалість потерпають діти. Так, на дитячому майданчику, який на проспекті Небесної Сотні, серйозно травмувалася дитина. А все тому, що реконструкція, яка там була розпочата, так і не завершилася. Ведучий оперативного штабу наш Аким Папо розбирався в деталях, досліджував цю ситуацію і спілкувався з потерпілими. Цей майданчик на проспекті Небесної Сотні 53-63 реконструювали у 2019 році за 1,5 мільйона гривень. Хоча дивлячись на нього сьогодні, важко сказати, що реконструкція вже закінчилась. Тут небезпечно гуляти дорослим, не кажучи вже про дітей. Найдивніше в цій історії те, що про проблеми ще 1,5 роки тому говорили журналісти та громадські діячі. Навіть опублікували ролик, але чиновники мерії не відреагували на критику. І ось результат – постраждала дитина. Сережа бежал прямо вот по этой дорожке, споткнулся и налетел прямо на бордюр, который выступает над уровнем дорожки. 9-річний Сергій тепер замість того, аби проводити літо з друзями на свіжому повітрі, має проходити курс реабілітації вдома. И рассек до колена чашечки все ткани. Очень широкий у нас получился это рассечение. 9 швов ему наложили. Вот, поэтому сейчас проходим лечение, ждем, когда оно все заживет, ездим на перевязки. Ну и лежим на костылях, пытаемся ходить. Ось вам і реконструкція за 55 тисяч доларів. Замість казкової поляни тут насправді зовсім не казка. Ну, здесь майданчиком сложно что-то назвать. Здесь будем так называть его благоустройством или то, что можно назвать благоустройством. Было это сделано все за счет денег одесских налогоплательщиков, за счет городского бюджета в рамках общественного бюджета. Было выделено порядка 1,5 миллионов гривен. Я так понимаю, что изначально были очень амбициозные планы здесь построить город-сад, привести здесь все в порядок, благоустройство, освещение, газоны, детские спортивные площадки и так далее. Но здесь достаточно такая произошла скандальная ситуация. Обращались жители этих домов и вместе с вашими коллегами приезжали, что стало, в принципе, причиной возбуждения уголовного дела.
Тендер на реконструкцію виграла фірма «Проект Монтаж 98», зареєстрована кілька років тому і належить Леоніду Зайцю. Гроші вона отримала в рамках громадського бюджету без конкурсу на так званих допорогових закупівлях. Словом, чиновники мерії самі обрали, хто для них ближчий. Проект «Монтаж 98» за два роки заробила з тендерів 9 мільйонів гривень. В основному це від цього управління роботи з органами самоорганізації населення. В мерії Труханова є і такий сумнівний орган. Слід зазначити, що технічний нагляд так званої реконструкції майданчика на Небесній Сотні здійснювала теж нестороння для мерії компанія «Технагляд.Буд». Ми вирішили дізнатися, як проводився нагляд за об'єктом в процесі реконструкції та вирушили за її офіційною адресою. Доброго дня! Відчиніть, будь ласка. Ну що ж, це був перший офіс. Справді тут ще є офіси, давайте спробуємо підійти, постукати. Друзі, ось звертаю вашу увагу, на підвіконні навіть ручка від вікна впала. Ну, що може свідчити про те, що, ну, може, в цьому приміщенні вже давно ніхто не прибував. Цікавий збіг. Та ж сама компанія наглядала за реконструкцією будинку Русова, а зараз фігурує в кримінальній справі, не отримавши відповідей від виконавця робіт. Ми звернулись до замовника, а саме до управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення Одеської міської ради. В рамках цих коштів було здійснено роботи, було проведено технадзор, який підтвердив експертизу, який підтвердив те, що роботи виповнені по повному обсязі. І на цьому все. ЖКС не прийняв до експлуатації і до утримання цей майданчик. Управління з питань взаємодії не прийняв. Управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення немає коштів, немає фізичних можливості утримувати цей майданчик. Тобто на момент, коли він був створений, це, якщо там пам'ятаю, 18-й рік, рік, були виконані всі роботи, що були за проєктом, затверджені і замовником. Автором проєкту був орган самоорганізації населення. Так. З автором самоорганізації населення на той момент ми не мали ніяких претензій від автора. У свою чергу в ЖКС Вусівські здивовані, чому вони повинні брати майданчик на баланс та хто буде платити за його експлуатацію. Тут кажуть, хто виконував роботи, хай обслуговує. Ну, це треба подивитися, це наші там будинки чи не наші, це я так не можу вам відповісти. Мені потрібно дислокацію подивитися, відносяться ці дома до, ну, здійснюємо ми управління чи ні. І чому ця організація не здійснює обслуговування? Вони замовники прийняли від виконавця, хай обслуговують. А це повинні... Чого вони взяли, що ми повинні обслуговувати? Ну, я не стверджую. Це за їх словами. Ну, так це за їхніми словами. Так вони прийняли вони замовника, заказали, хай обслуговують. Це ж їхній майданчик. Чого вони на нас пихуються? Що ж, ось і маємо те, що гроші на так звану реконструкцію з бюджету витратили, а яка потім доля майданчику, нікого абсолютно не хвилює. Громадський бюджет. Тут же нічого не скажеш. Дмитро Богомолов, Акім Папо, телеканал Одеса Лайф. Де забрали площадку? Ось так, збудували майданчик навіть такої сумнівної якості, а потім, як то кажуть, кінці у воду. Іди шукай, хто його обслуговує, а в разі, якщо тим паче, не дай Боже, щось сталося, а стаються травми, зокрема, серед наших з вами дітей. Є статистика, що приблизно 90% дитячих майданчиків в Одесі, які розташовані на одеських подвір'ях, вони ніким не обслуговуються, але ж їх хтось робив. Чому цей хтось? Чи то депутат перед виборами, чи то якась компанія, яка виграє тендер, чи то в рамках громадського бюджету, що теж відбувається. Чому ніхто не несе відповідальності за те, що потім там, під час експлуатації, відбувається? Дійсно, є така проблематика. На жаль, це типовий такий випадок, коли створюється якийсь благоустрій для когось, але той, хто має отримати цей благоустрій, він про це не знає або не має участі, не приймає участі у безпосередньо створенні цього майна. А той, хто робить це майно, він просто не виконує всю повністю процедуру. Тобто, наприклад, для того, щоб створити те, що майданчик, це є благоустрій. Угу. Це потрібно врахувати процедуру, де, по-перше, потрібно спитати в самих мешканців, що
що вони хочуть, хоч приблизно, щоб розуміти, який майданчик потрібно створити. По-друге, це потрібно, якщо це ми кажемо про землю, а це земля, на чому балансі ця земля знаходиться, а це міська рада. Тобто спитати у міської ради, чи дозволяється зі створення дитячого майданчика. І після вже створення дитячого майданчика, а перед цим ще потрібно розуміти, що та компанія, яка буде виконувати роботу, вона має всі необхідні дозволи, і обладнання, яке буде створено, воно буде безпечним для мешканців, для дітей і для інших користувачів цього майданчика. Чи є якийсь документ, папірець, офіційний папірець, який засвідчував би власне відповідальність того, хто збудував цей майданчик в подальшому протягом експлуатації? Чи наразі такого не робиться в Одесі? Після створення таких майданчиків є гарантийний строк, протягом якого та компанія, яка виконувала ці роботи, вона має його утримати в тому ж самому стані. Але повністю утримання цього майданчика, воно лягає на того, хто буде його утримувати. Тут це може бути або мешканці безпосередньо цього будинку, тобто співвласники багатоквартирного будинку ОСББ, або це має бути ЖКС, який також займається обслуговуванням такого будинку. Або це управляюча компанія, яка прийняла до управління цей будинок. Пані Вікторія, ніяким разі не та компанія, яка робила. Пані Вікторія, от уявімо, у вас такий майданчик, там вам з небес спустилося щастя, і діти отримали справді яскравий, якісний і надійний дитячий майданчик для проведення свого дозвілля. Ви, як мешканці цього будинку, чи кількох будинків, ОСББ, чи готові взяти його на баланс і надалі обслуговувати, що важливо, за свій власний рахунок? Надо рішення собрання, звісно, не можу відповісти так, але думаю, що так, звісно. Ну, якби вам запропонували, ви б погодились? Ми б погодились однозначно, тому що це ж для нас робиться. І, вопрос стане тільки, чия земля. Тобто, город же не хоче віддавати. Земля наша, городська, у нас же нет її. У нас тільки наш дом стоїть, у нас ЖСК, це старі дома, вони стоять. А землі у нас, по факту, вона, як говориться, де-факто, вона не наша, де-юре, вона не наша, де-факто наша, тому що ми її убираємо, ми за нею смотримо, придомова територія у нас є, ми повинні за нею ухаживати, як-то содержати її. Якщо плохо, где-то сразу нам дзвонять, у вас там ветки валяються, ще щось. А по факту, навіть дерево не можу подрізати. Розуміємо, розуміємо. Ми спілкувалися з іншими представниками ОСББ. Вони кажуть, на нас хочуть повісити, власне, представники мерії, була така пропозиція, обслуговування і догляд за дитячими майданчиками. Але ми юридично не маємо права, бо ми доглядаємо будинок, власне, в якому створили ОСББ. Це несправедливо, це надто тягар для нас, кажуть вони. Пане Олександре, що ви скажете з цього приводу? Чи це справедливо, на ваш погляд? Ну, я вам скажу так. Как по мне, за все, что мы делаем, мы должны нести ответственность. И я вот могу сказать по поводу Виктории. Я с ней познакомился буквально после уже выборов, к сожалению. Вот к большому моему сожалению, познакомился с ней после выборов. И я считаю, что вот такие люди, как Виктория, должны быть председателями ОСМД. Человек боевой, вот он настроен идти в бой, он будет бороться за это. Я больше чем уверен, что если бы у нее получилось сделать такой проект, то, что она хочет, то она бы уговорила бы жителей его и содержать, и приводить в порядок, и нести за это ответственность. Чи готові люди розплачуватися власними грошима за думаю, те, що... Смотрите, людям надо объяснять, за что они платят. И если бы председатель ОСМД, так Виктория, а Виктория бы это бы точно сделала, проводила бы ликбез жителями, и жители бы видели, что они получают не такую площадку, как вас презентовали, а такую вот европейскую площадку. И если эта сумма содержания в год будет делиться там на 250 на все, человек, конечно. На 300, это будет 300 гривен, 400 гривен. Но я считаю, что это не те колоссальные деньги, там, это я говорю за год, это я говорю не за месяц, это с человека за год. Я думаю, что это не такая большая сумма денег, да, чтобы не содержать такую площадку. И я больше чем уверен, что если бы люди видели, что действительно это европейская площадка, что действительно делается бы благоустройство, у них бы было бы и другое отношение. Но, к сожалению, у нас, чтобы вы понимали, вроде ты делаешь хорошее дело делаешь, там, благоустраиваешь, делаешь детскую площадку. Я столкнулся с другими вопросами. Когда я хочу сделать действительно классный сквер, привести в порядок территорию, сделать детскую развлекательную площадку, огромную, там бюджет около 6-7 миллионов, да, там делю это там, на 2-3 года. А выходят люди и говорят, а нам здесь не нужна детская площадка.
Ми не хочемо здесь детскую площадку. А що вони хочуть? Ми хочемо стоянку. А, ну ось так, я ну, навіть вот, вигадав. Ось що ви просто розуміли. І я починаю боротися з цим председателем ОСМД. Щоб, ну, от я вам просто говорю, як воно є. Ну, от я просто ще раз говорю, от я нечайно познайомився з Вікторією, я проводив прийом, я проводжу кожен четверг, і вона прийшла, да? І я бачу, як чоловік, ну, от, дерется за свій двор. Да, от я вважаю, що от действительно, вот если бы хотя бы один-два человека были такие, как Виктория, да, в своем дворе, то я думаю, что совсем бы все по-другому заиграло. Людям надо тоже объяснять и просто доносить цель. Люди же не понимают. Люди, да, не, люди понимают. Не понимают. Когда я начала делать зону для контейнеров, у меня уже ходили бабушки и говорили, тут магазин будет. То есть, я говорю, будет зоны для контейнеров, мы же с вами решили их делать. А что за контейнеры? А, у меня во дворе... 20 тонн? Нет, ну как у нас зоны... стоят мусорные ящики, вы они видели, его обгородили. Да? Сметели. Да. Да, вот и ваши да. Прекрасные, когда вы выходите, да, обычно это было так. У меня уже стоит прекрасная зона для контейнеров. Так. Сначала мои бабушки говорили, зачем, мне далеко идти, ну, как бы, какой смысл, не хочу или еще что-то. Відокремлена такая споруда, где будут сберегаться сметевые баки. І сховані від дощу і нагоди, зокрема, ось так ми бачимо. А вона вже согласована з райадміністрацією, все виділено. Мені що люди кажуть? А, очень довольні, в итоге остались. Потом, то есть, потом приходить, так більше, ну, говорять, примери є, хороші. Многі председатели, я скинула фотографію, я себе зробила. Многі председатели мені перезвонили, потім сказали, а сколько це стоило, а як ти це зробила, ой, ми теж хочемо. А, мої жителі настільки привикли, що потім говорять, ми заходимо в інші дома, ой, це так уже як-то некрасиво, вот эти альфатори, стоящі під окнами. Так. Інколи дитячі майданчики встановлюються неподалік від доріг. Наприклад, як на фото, яке з'явиться буквально за секунду на ваших екранах. Давайте його подивимось. Ось, це навіть не фото, а відео. Вони прикриті лише низьким парканом, а ось воно фото. І дерев, які б захищали дітей, бодай, від пилу біля майданчиків, просто немає. Виникає питання, як обираються місця для дитячих майданчиків? Та чи не встановлюють їх часом лише заради збільшення їхньої кількості та заради, як то кажуть, галочки? Питання до вас, Станіславе, так? Бо бачимо, є формальний підхід, а є по совісті. Це той перший випадок. Дивіться, взагалі-то програми встановлення дитячих майданчиків в Одесі немає повністю. На прикладі того ж міста Дніпра намагалися створити таку програму, її створили, і тільки після цього з'явилася карта, яка зазначала, де саме знаходять дитячі майданчики і на чому балансі вони знаходять. Це важливо. В Одесі поки що ця робота вона триває. Будемо дуже там стежити за тим, щоб ці дитячі майданчики з'явилися в нормальному стані. Давайте ще раз подивимось на цю світлину і прокоментуємо. І от вона з'явилася. Можна попереднє фото, якщо можна, так? За паркан. Ось або це. От дивіться, це ж просто проїжджа частина, тут якась парковка чи дорога, тут діти граються. Я розумію, що в Одесі обмаль землі, Одеса найщільніше заселене місто серед мільйонників України. Але ось, ну це ж нахабство, вам не здається? Це дуже прикро. Коли во-первых, це красиво. Таке, знаете, таке? Анекдот? Ну, так, це ж... Я б сумнівався. У мене є питання до міської ради, чи є якісь дозволи на встановлення такого дитячого майданчика. Якщо такого дозволу немає, то чому воно до сих пір там знаходиться? І чи знають взагалі-то мешканці, що в них під вікнами хтось встановив такий дитячий майданчик? Гаразд. Надзвичайно нагальне питання. Мені здається, на останок залишили таку вишеньку на тортику. Це СДПТ. Ми сплачуємо... А що місяця тариф, який, до речі, в місті зростає регулярно. Чи то, якщо будинок обслуговується ЖКСом, чи то іншою керуючою компанією, чи то навіть ОСББ. Чи передбачають ці кошти обслуговування, благоустрій і, бодай, догляд за нашими дворами, чи ні? Взагалі-то не мають права, тому що, як я казав вже на початку нашої сьогоднішньої зустрічі, юридично ні ОСББ, ні ЖКС не мають права обслуговувати. Ну, наразі ЖКС, які були комунальними підприємствами, вони обслуговували ці прибудинкову територію, вони мали на це право, тому що вони відносили до міської ради. Коли вони стали... Умовно, ЖКС Фонтанський чи Порто-Франківський, він має доглядати за дворами, які знаходяться на його підпорядкованій території. Дивіться, я чому сказав, коли вони були комунальними, тому що наразі вони вже не є комунальним підприємством, вони є комунальними установами. Тобто вони вийшли з цього
лона Одеської міської ради, вони вже стали самостійним окремим підприємством, які мають заробляти гроші на цьому. І тому вони також мають подавати запит до Одеської міської ради на отримання землі під тим будинком, який вони обслуговують. Цього не відбувається наразі. Тому юридично вони не мають обслуговувати ці земельні ділянки, це має обслуговувати Одеська міська рада безпосередньо. Але яке КП буде обслуговувати безпосередньо ці земельні ділянки, Одеська міська рада до сих пір не визначає. Вони все ще керуються тим положенням, що, ну, дивіться, у вас же є будинок, біля нього ж є якась там площина, давайте її теж прибирайте. Але за тим ж самим податковим кодексом це є порушення всіх правил та норм встановлення як внесків, так і тарифів, які були раніше у ЖЕКів, тому що це є нецільове використання коштів, і за це можна просто отримати кримінальну справу. Ще раз для танкістів, якщо двірник, прибиральник прибирає навколо будинку територію, то це вже перевищення його повноважень, чи це я? Юридично, на жаль, це так. До тих пір, поки не буде. Повністю з вами згоден. А де він буде прибирати? Повністю з вами згоден. І така проблематика, вона ще вона сіде з 92-го року, коли почалась приватизація. Тобто з цього часу вже у нас є порушення закону, причому в усіх містах це відбувалося. Але на прикладі того ж Львова, вони почали передавати земельну ділянку, чим цю норму вони спростували, і таким чином вони досягли того, що можна прибирати ту земельну ділянку, яка відносить до безпосереднього будинку. У ЖКСів що вони прибирають? Так. В них є старі схеми, де у них на карті зазначено, оце моя дільниця, це там твоя дільниця, давай тобі прибирати. Схеми. Але це просто намальовано на карті. Це схема, яка доречно виглядає в контексті діяльності Одеської міськради. Пане Олександре, ви на початку програми нарікали, що ваше подвір'я не прибирають прибиральники. Ви розумієте, чому це відбувається? Смотрите, я вам об'ясню. От, щоб не було таких вопросів, я вважаю, що у ЖКС, у управляючих компаній, у СМД, повинні бути, скажем так, чтобы я мог зайти на любой сайт, допустим, там, да, или поинтересоваться, куда мои деньги, вот к нам поступило там 3 миллиона гривен за год, куда эти деньги ушли. Вот я могу узнать. Отчет. Да, скільки отчет. За СДПТ, до речі, ЖКС отримують? Вот скільки, вот, у вас є загальна сума? Скільки... Статистика є. Вот, приблизно, вот это мільйон. Самое главное. Если мы бы понимали... Сума 3 гривни, максимальна сума 27. Да, если мы бы понимали, что к нам поступило такая-то сумма денег, столько-то денег ушло туда-туда, столько-то. У людей было бы тогда меньше вопросов. А так мы платим неизвестно куда, неизвестно за что, какие-то отчеты, какие-то ничего нету, непонятно. Мы поставили окна, мы сделали то, сколько они стоят, как это все проходило. То есть я думаю, что, еще раз говорю, тут надо делать системный подход. Первое, вот как по мне, необходимо понимать, куда уходят деньги. Вот я их плачу, дайте, пожалуйста, мне ответ, на что они ушли. Если я дом платит меньше, и поступления идут меньше, то, ребят, ну, вы не платите, вот вам и ответ на ваш вопрос. А если дом платит исправно, то почему он не должен обслуживаться? И вот я считаю, что самое главное сделать вот так вот, чтобы я понимал, куда уходят деньги. И когда люди будут это видеть и понимать, я думаю, тогда они будут и оплачивать, и будут согласны, еще раз говорю, чтобы поднимались тарифы и оплачивать, потому что это их комфорт. И я еще раз говорю, необходимо, чтобы председателю СМД проводили ликбез, что, ребята, смотрите, если мы с вами платим 3 гривны, мы получаем с вами вот это вот. Если мы платим с вами, сколько, 27, да, максимально? 27 гривен, мы получаем с вами вот это вот. И я думаю, убирайте вот это... сами, так? Да, что да. Вы хочешь? Ну, как вы хотите жить? Вот я вам больше хочу сказать. Я писал блог в 2018 году, как это происходит в Париже. Вы знаете, как это происходит в Париже? У них же разделено все по районам. Первый район, 12-й район, там, 13-й район, 14-й район. Почему на районы? Вот вы когда-то задавались вопросами, почему? Потому что у нас есть ОСМД. Которые... завершивать, бо часу да, уже немає зовсім. Быстро расскажу. Значит, у нас есть ОСМД, это дома, которые объединяются, а у них целые районы. И они выбирают председателя района, к примеру, как Виктория, да? И Виктория отчитывается, что, ребята, к нам поступило там 15 миллионов гривен, у каждого дома все есть прозоро, свой председатель, да. Так, и, так. И они решают, куда тратить эти деньги на собрание. Такая философия была закладена в системе ОСББ, але бачу, мы навіть на цьому етапі виникають проблеми, з деякі з яких ми намагалися розв'язати сьогодні в ефірі. Дякуємо, панове, що завітали до нас. Коротко, але ми окреслили проблему одеських дворів. Дякую, що були з нами. Це був добрий вечір, Григорій Блайда. Завтра о 13:00 побачимось в денному лайфі. Хай щастить. Залишайтесь з Одеса Лайф.